Друзі, доброго дня! Ви, як помітили, ми знаходимося в місті Києві біля Верховної Ради. Доїхали живі-здорові, дорога була доброю, хоч і за Житомиром до Києва був густий туман. Але доїхали, все добре, скоро розпочнеться наш мітинг в захист наших правок на доступні автомобілі в Україні. Будь-які важливі події будемо у вас інформувати. Також дякую всім тим, хто нас підтримав, і слідкуйте за нами. Гарного дня. Ще побачимося.